Серед десептиконів є один персонаж, чия сила полягає не в брутальності, а в тихій, всепроникній присутності. Він – очі та вуха армії, і сьогодні ми поговоримо саме про нього, про Саундвейва. Ця його знаменита фраза – це не просто хвастощі, знаєте? Це, по суті, його кредо, його операційна система. Вона ідеально передає цю непохитну впевненість і абсолютну фанатичну відданість справі десептиконів. Тут немає жодних сумнівів, жодних вагань. Добре, щоб по-справжньому зрозуміти Саундвейва, треба спочатку розібратися з його місцем в ієрархії десептиконів. Він же не просто солдат. Він – справжня опора режиму Мегатрона, той, на кому тримається вірність. Він буквально вуха й очі лідера десептиконів. От поки інші там б'ються за владу, за славу, Саундвейв просто робить свою роботу, збирає інформацію, контролює всі канали зв'язку. Він не хоче замінити Мегатрона. Ні, він хоче зробити його непереможним. І саме оця унікальна позиція довіри робить його абсолютно незамінним. І найкраще це видно, коли порівнюєш його зі Старскрімом, де Старскрім бачить можливість для зради, Саундвейв бачить можливість зміцнити позиції Мегатрона. Тобто один – це хаос і амбіції, а інший – це порядок і непохитна вірність. Тепер стає зрозуміло, чому в середовищі, де зрада – це, по суті, норма, Мегатрон так ним дорожить. А тепер давайте повернемось до його найвідомішого образу, який став справжньою класикою – мова про версію з покоління 1. Саме тут, власне, і було закладено фундамент його легенди. Його історія – це, по суті, історія адаптації. На Кібертроні він був чим? Ліхтарним стовпом. Просто непомітний елемент пейзажу. Ідеально для шпигуна. На Землі він обрав форму, яка стала символом цілої епохи – касетний плеєр. Але найцікавіше – це його відродження. Після фатальної дуелі з автоботом Бластером його відродили як саундбластера – сильнішого, темнішого, здатного нести ще більше воїнів. Це просто доводить, наскільки він живучий. Тепер про його, мабуть, найунікальнішу і найнебезпечнішу особливість. Саундвейв – це ж не один воїн. Він – носій цілого легіону так званих касетників. Розумієте, кожен із цих міньйонів – це продовження волі Саундвейва. Це його шпигуни, диверсанти, солдати. Лазербік – це його очі в небі. Ревіч – тінь у темряві. А Рамбл і Френзі – це просто груба сила, що руйнує все на своєму шляху, створюючи землетруси. Разом вони – ідеальна шпигунська мережа. Саундвейв настільки крутий персонаж, що його образ постійно переосмислюється в різних всесвітах трансформерів. І кожна нова версія додає щось своє до його характеру. І це розмаїття просто вражає. У фільмах Майкла Бея він – глобальна загроза, що спостерігає за нами з космосу. У Transformers Prime його мовчання лякає більше, ніж будь-які погрози. Він спілкується тільки записами чужих голосів. А от комікси IDW подарували йому, мабуть, найглибший і найскладніший образ. Тут Саундвейв не просто сліпий послідовник. Уявіть, він був телепатом, він чув усі думки, всю брехню і лицемірство довоєнного суспільства. Його відданість Мегатрону народилася з чистої ідеології. І що найдивовижніше, після війни його ж власна логіка приводить його до союзу з колишнім ворогом Оптімусом Праймом заради вищої мети. Отже, давайте підсумуємо, чому Саундвейв настільки важливий для десептиконів і що, врешті-решт, робить його таким унікальним. Метафора «центральна нервова система» вона просто ідеально описує його роль. Він не м'язи, він не мозок, він зв'язок між ними. Без нього армія десептиконів розпалася б на хаотичні, нескоординовані частини. Він забезпечує потік інформації, а інформація – це кров будь-якої війни. І ось ця фраза повертає нас до самої його суті. Незалежно від всесвіту, складності характеру чи альтернативної форми, в його основі лежить ідеальна непохитна слухняність. Це те, що визначало його десятиліттями. І це залишає нас із дуже цікавим питанням. Що стається з таким персонажем, як Саундвейв, коли війна закінчується? Коли більше немає наказів, які треба виконувати? Чи може ідеальний інструмент знайти собі нову мету, коли його перестають використовувати за призначенням? Можливо, саме в цьому і полягає головна спадщина Саундвейва – вічного символу вірності.